Аеропорт Гонконгу відновив роботу після страйку, але повністю змінить розклад рейсів. Про це повідомляють на сайті летовища. Напередодні один із найзавантаженіших транспортних вузлів у світі припинив працювати. Там скасували понад 200 рейсів. Уже четвертий день тисячі людей не полишають будівлю аеровокзалу на знак протесту через політику влади. Це мирна акція, на відміну від тих, що тривають на вулицях уже тиждень поспіль. Почалися мітинги з прохання відмовитися від законопроекту про екстрадицію підозрюваних Пекіну. Тепер демонстранти вимагають відставки очільника регіону, розширення демократичних свобод та розслідування дій влади під час розгону протестів. Ми не очікували, що тут такий масштабний страйк, але особливих незручностей не виникло, бо це мирна акція. Її учасники нікого не залякували. Звісно, прикро, що наш рейс скасували, але зможемо вилетіти завтра. Ми усвідомлюємо, що, намагаючись подолати власні проблеми, спричиняємо незручності. Та інакше не можна, бо треба боротися за свободу. Тож перепрошуємо пасажирів, чиї рейси були скасовані. Сподіваємося, це не критично.